Доброго вечора. Сьогодні в нашому поетичному марафоні завершальним акордом буду я, Оксана Самара. Я киянка, поет, науковець, автор двох книг віршів, керівник літературної студії «Свіча до слова», яка тимчасово не працює, але у нас ще все попереду. І, зокрема, попереду у нас плідна робота на новій освітній сцені Майдану, яка скоро розпочне свою роботу. І сьогодні я буду читати вірші, які, я сподіваюся, так увійдуть до моєї наступної книжки «Дорогосказ». Це будуть вірші з Майдану, про Майдан, ну і про нас всіх. Ми йдемо на пролом, ми простуємо навздогад, ми шукаємо слова, а знаходимо звуки. Непомітно і просто наша віра приходить, непомітно і просто іде. І ніхто, окрім нас, тут не здатен любити, і ніхто, окрім нас, тут не держить лице. Це пора перемін, але ми її діти, тільки ми здатні витримати це. Наші вчинки гіркі, а пісні наші дикі, але кращих доріг не прокласти нікому. Ми щодня йдемо до бою, святі і великі. Ми приносимо цю віру додому. Всі, хто стоїть тут зараз на Майдані, мусять бути сильними. Тому що ми всі знаємо, що все йде не так в цій країні, все йде не так, як би нам хотілося. І ніхто не знає насправді, коли все піде так, як треба. І от найсильніша темрява, кажуть, перед світанком. І саме зараз потрібно бути сильними, потрібно бути витривалими. Саме тепер, коли ми не знаємо, скільки потрібно стояти і що потрібно робити. Це внутрішня справа сталі. Гнутись, ламатись чи плавитись. Коли вона держить удар, ніхто не питає, чому. Коли ж їй бракує міцності, вона на межі витривалості держить, стогне і держить. Залиште її саму, і хай найлютіший ворог їй зломить хребет із милості. Бо лиш такий зрозуміє, бо лиш такий спом'яне. Це внутрішня справа сильних – виродитись чи вирости. Їхнє священне право – вибрати щось одне. Одним із найвищих, однією з найвищих похвал, мабуть, є те, коли людину називають справжнім сином свого народу. Є там звання героя, є там ще якісь звання. Але от син народу – це просте, не пафосне, але дуже, дуже правдиве звання. Але крім синів є ще пасинки. Люди, чиї заслуги не визнані, або люди, які встигли піти до того, як їхні вчинки стали відомими. Пасинки свого народу зовні такі ж, як сини. Марне загинути згоди теж не давали вони. Їхнє життя, як монети. В розмін на викуп у скарб власнику душ наших тети, зайвих дітей цих набрав. Їхнє життя на розплату, наші життя на розпліт. Нам не судилося знати, як нас розділить цей світ, де з нами трапиться скрута, хто з нас як прийме двобій, ким нам призначено бути дикій вітчизні своїй. Пасинки свого народу вірять в святе і нове. Їхнє життя – нагорода тим, хто їх переживе. Весела військова пісня. В нашій країні, за нашими спинами, мусить бути мир. Бо навіщо тут ми?
діти – здоровими, жони – щасливими. З цим залишаємо власні доми, з цим зариваємось в землю по плечима. Нам не лишається навіть родин. Ланцюг живий наших тіл убезпечує спокій для тих, що не стали в заслін. Радість не нам. Нам би знати, що встоїмо, там у нас вірять, не знаючи лих. В грузнем поскроні у свіжі пробоїни цієї землі, заступаючи їх. Ніч нас укриє росою і глицею. Ніч нам влаштує зірковий салют. Хай вам там їсться, і хай вам там спиться, і хай буде радісно, поки ми тут. Немає порад від усіх жалів і ліків від всіх хвороб. Та якби ти спинився, якби зотлів, скажи, що завтра було б? Чи прийде хтось дуже і усіх спасе, а ти збоку постоїш, пождеш? Та якщо ти зупинишся, зникне все. І спаситель твій зникне теж. І ти не герой, і я не герой, між нас таких не велось. Але перемоги доб'ється той, хто робить хоча б щось. Немає рішень без помилок, нема безпечних доріг. Усе, що потрібно, зробити крок, і ти уже переміг. Студія мені мовчки беззвучно плече. Спасибі. Ми намагаємося не перебувати, тому що це просто неймовірно. Правда. Дуже сильно. І позаду Компаніченко компонує. Це прекрасно. Прекрасно. Я знаю, нам всім трохи бракує оптимізму, але я можу не закінчувати на цій високій ноті, я можу продовжувати ще, але це будуть більш тривожні, песимістичні вірші. Але що ж, ці вірші не потрібно сприймати як заклик до насильства і повалення режиму, тобто сподіваюся, що цього ніхто не зробить. Морок у двері шкребе, світоч останній загас. Як оборониш себе? Ворог відлічує час. Скоро упаде стіна. Що ти схорониш? Коли? Мури твої спорохна, брами твої прогнили. Вітер на розхрест прорве те, що дорожче найбільш. Те, що горить, бо живе віру, якою стоїш, виверне дном догори, вергне під ноги, лови. Чуєш? Ворожі вітри здерли твої корогви, згризли нажахану плоть, стружку із кістки зняли. Зброю візьми і виходь. Більше не буде, коли. Світоч од вітру загас, морок відлічує дні. Ворог роз'єднує нас, ворог в тобі і мені. Можливо, багато хто із нас знає, що таке точка неповернення. Це та точка, доходячи до якої не можна зробити, як було. І я вірю, що для багатьох із нас Майдан 2013 року стане такою точкою неповернення. Є точка неповернення, яка ураз стає кінечно зрозуміла, коли тебе розчахує і зника, виходячи за рамки твого тіла. І ти для того, щоби просто бути, щоб дихати і чути все, що дише, звиваючись, ламаєш власну суть. І знаєш, що не буде, як раніше. І все тепер, і ти уже не ти, в тобі рубіж, дорога тільки прямо. І що тоді лишається? Знайти себе нового по той бік розламу.
І на цьому я закінчу свій виступ. Мене звати Оксана Самара. Я думаю, це не останній виступ на Майдані, як це не останній день Майдану. Ми будемо тут всі разом до перемоги, і перемога буде за нами.